По моніторингу, якби по Україні середня вартість складала 500 000 гривень, але за результатами конкурсу був виконавець, який запропонував суму в 309 тисяч. А хто? Харківський науково-дослідний інститут комунального господарства. Наша комісія бюджету і фінансів, і вона має бути орієнтуватися більше на те, скільки було потрачено грошей, чи був проведений конкурс і так далі. Ми в цих питаннях розібралися, впевнилися, що вони були проведені. А загалом прийняття схеми санітарної чистки міста Рівного, це так, як я з нею знайомий частково, то це великий крок вперед в поводженні з відходами.